Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з електротоварами від торгової марки Silver Crest у лоті 15 одиниць. Перша позиція – це стерео інтернет-радіо з функцією W-Lane 4 в 1, інтернет-радіо, цифрове DAB Plus радіо, FM-радіо з RDS та сервіси потокової передачі музики. Прийом близько 25 тисяч інтернет-радіостанцій по всьому світі, має два будильника. Друга позиція – пристрій-гучномовець у авто «Вільні руки» з Bluetooth 4.1 для підключення до стандартних мобільних телефонів. Має магнітне кріплення на кліпсі для легкого використання у лоті 2 одиниці. Третя позиція – електронні напольні ваги, які мають цифровий дисплей з оригінальним дизайном, що нагадує автомобільну панель швидкості. При зважуванні чутно звуки двигуна. Виготовлені із безпечного скла товщиною 6 мм. Мають 4-сенсорну технологію, яка точно визначає вагу тіла. Є функція Step-On – автоматичний вимкнення, індикатор заряду акумулятора, оснащені неслизькими ніжками, максимальне навантаження 180 кг, склад скло та пластик. Четверта позиція – також ваги напольні білого кольору. Вони вимірюють масу тіла, калорії, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Є функція автоматичного вимкнення. Поверхня зважування зі скла товщиною 6 мм. Металеві електроди з нержавіючої сталі. Є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження 180 кг, матеріал скло та метал. П'ята позиція – універсальний цифровий лічильник, мультиметр із великим дисплеєм для вимірювання електричного струму, напруги та опору, а також перевірки транзиту діодів. Шоста позиція – USB 3.0 картридер. Сьома позиція – настільний вентилятор діаметром 40 см, має 3 рівня швидкості, додатковий поворот на 75 градусів, вертикальний, індивідуально регульований потік повітря. Восьма позиція – електрична яйцеварка на 6 яєць у лоті 3 одиниці в двох кольорах – білому та блакитному. Мають декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі. У комплекті мірна чашка з пристроєм для пробивання яєць та шкалою твердості, м'яка, середня та тверда. Видає звуковий сигнал після закінчення приготування. Має захист від перегріву. Та 4 ніжки з антиковзаючим покриттям. Дев'ята позиція – електричний чайник із елементами під дерево. Має автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основи з високоякісною нержавіючою сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки, є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води, з'ємний фільтр від накипу, об'єм 1,7 літра. Десята позиція – сендвіч-гриль, універсальний аксесуар для мікрохвильової печі, виконаний з якісних матеріалів, приготує ідеальні закуски. Одинадцята позиція – бездротовий термометр, таймер для гриля з дистанційним керуванням для контролю ступеню прожарки улюблених страв. Дванадцята позиція – кухонне FM-радіо з пам'яттю на 30 станцій, підходить для монтажу під шафою або на столі. Має автоматичне та ручне сканування каналів, великий дисплей, три варіанти налаштування яскравості, вбудоване світлодіодне підсвічування, автоматично синхронізує час і дату через RDS, має два будильники та два паралельних таймера, резервне живлення через дві батарейки. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!